Ігор, розкажи трошки про цей гібрид, про Маріо. Я бачу, ти зацікавився. Скажи, будь ласка, що ти побачив і скажи два слова про даний гібрид. Два слова неможливо про цей гібрид сказати, бо досить цікавий. Тут він досить рано, я вважаю, висадка. Давайте я покажу терміни. Висадка 31 липня. Гібрид досить достойний. Дивіться, який височенький виходить. Якщо ще трошки йому світла не додати, то трошки з термінами погратися, так? З термінами обов'язково погратись в Україні, то він буде ще вище. Тобто виходить у нас шилери дворядка чи в бананки дворядка височенький. І зараз він уже плотненький. Тобто я думаю, що для нашої зони України це просто находка для шпіона, як то кажуть. Так ти рекомендуєш, так? Я не то, що рекомендую, я настойчиво рекомендую усім виробникам пекінської капусти не тільки вирощувати, різати, продавати, але ще й зберігати. Дякую, Ігор.